Всім знову привіт! Мене звуть Сашко Петрик, і сьогодні у нас продовження наших відосів з Фіром. Хто не в курсі, хто, можливо, не дивився перший випуск, то Фір, капітан команди The Witchers, екс-капітан Наві Джуніор, і сподіваюся, що в майбутньому капітан якоїсь тир-1 команди, ну, дуже багато чого цікавого знає, і дуже круто це все розказує, і я просто сижу, насолоджуюсь тим, як мене роздупляють, як правильно грати в КС. Краще кажучи, welcome на другий подібний відос, насолоджуйтесь, Фір, тобі знову привіт. Дякую, Сашко, усім привіт. Карта Overpass, будемо спілкуватися про те сторону, про її сили, також Second Step, ви вже на Inferno почули, що таке Second Step, як правильно розігрувати і загалом. Давайте з класичного дефолту. Один під Б, два підвал і два зверху. Я буду говорити два зверху, два знизу. Знизу це з підвалу, зверху це відповідно плейграунд і мідл. Будемо розігрувати з цієї зони. Перше, що ми зустрічаємо? Давайте розпочнемо з гравців, які грають зверху. Нам завжди буде прилітати молотов. Оцінюйте ситуацію, який він летить. Да? Тому що навіть на найвисокому рівні його мажуть, промазують. Або він навіть в повітрі взривається, і не дивуйтеся, тому що дійсно молотов важкий, там потрібно піксель відчути і так далі. А якщо нам дають чіткий молотов, завжди потрібно тушити саме перший, не другий, а саме перший. Робити ось такий дефолт, дивіться. Це на ганраундах. Тушуйте перший, можете давати ось таку флеш. Пікати фонтан, все, закриваєтесь. Проходите на плейграунд, якщо краще респ. Займає ліву стінку круто, якщо він десь стосується тут, теж круто. Очікуєте далі, яка буде інформація гравців під Б і в підвалі. Гравці в підвалі розігрують класику, вони слухають, чи займає гравець під Б воду. Да? Тобто на фрістаймі у нас має бути така цепочка. Гравець під Б говорить, я займаю воду чи не займаю. Якщо він займає, в обов'язковому ключі, обов'язковому, потрібно щось кидати наліво. Да? Якщо ми беремо класичний дефолт, два зверху, два знизу, один під Б, і він займає воду, нам завжди потрібно кращому респу давати молотов. Для чого? Щоб контрити ось цей буз. Логічно. Щоб він його не вбивав. Ми зараз малюємо ситуацію, де він займає воду. Відповідно. Летить молотов від буста, гравець приходить наліво. Далі. Зараз така мета. 80-90% людей взривають двері. Да? За напад саме. За КТ. Звідти. Ну, yes. Зараз покажу цю хаєшку. Ось така хає від цих летить. Вони її взривають і починають підшивати КТшники. Ваша реакція. Ви дали цей молотов, даєте смок. Да? Можете зробити фейк степс, вернутися обратно, очікувати на флеш-випад. Тому що гравець, який стояв тут, він чує один підвал, це вже мені флешку, хлопче. Флешка летить, він пікає. Але ви до цього були готові, і ви зліва-справа разом відкриваєтесь. Да? Якщо даєте фраг, чудово, рухаєтесь далі. На що потрібно звернути увагу, хлопці? Відпускайте смок. Або ось такий, який кидаю я, або ось такий. Ви відпускаєте дим, чекайте флеш-пік через фейк-степс, неважливо. Кіл є, кіла нема. Проходите по лівій стінці, дуже важливо, саме по лівій, тому що якщо ви йдете звідси, ви хаваєте весь урон. Дуже важливо йти по лівій стінці. І ось тут ви приймаєте рішення. Або ви даєте ще один молотов в нижній, щоб спалити ось цю ничку. Вона дуже популярна. Або даєте молотов в верхній. Моя рекомендація. Знову ж таки, все залежить, проти кого ви граєте. Який там снайпер, патерни. Якщо у вас немає ніякого аналізу, і у вас в голові розуміння економіки, ви знаєте, що там АВП немає. Наприклад, АВП немає. Верхній молотов можна не давати. Краще давайте нижній від куточка. Драбина горить зліва, права горить, все. Тут разом просто відпікуєте, підвал ваш. Но, якщо ви знаєте, що ОП розігрує, його завжди потрібно палити. Завжди. Гравці підвала просто скидують цей верхній молотов. Дуже важливо, щоб він падав саме так, щоб ця драбина горіла. Так, щоб в нього не було змоги тут спейсити. Це важливо. Тому що інколи кидають молотов просто ось сюди, тут гравець стоїть і добрий день. Ну, вбиває. Це помилка. Коли ви вже відчуєте, ви наберетесь досвіду, м'язів, ви будете проходити взагалі без молотових. Але на початку моя рекомендація на ганраундах тратити, відчувати карту, награвати, і потім вже будете, ну, як я сказав, розуміти, і будете без молотових взагалі займати. Далі, гравець під Б, як я сказав, на фрістаймі вирішує, займає воду чи не займає. Ми договорилися, що він займає. Його варяться. Він дає собі молотов на шорт,
От він біжить-біжить. Я даю ось такий з двох кнопок. Ух ти, який там? Укрзалізниця поїхала. Так, да, Укрзалізниця поїхала. Тушить воду. І заходить. Тут вирішує, там може бути буст. Зрозуміло, його можуть вбити. Взагалі одному тут опасно. Але ми так построїли наш дефолт. Все. Він займає якусь удобну позицію. На більш високому рівні, без смока, я не рекомендую сюди заходити. Да? Тому що ви його потушили ось там. І якщо ви прийдете сюди без смока, ви там будете грати на якомусь певному середньому рівні, вас просто виб'ють. Да? Тобто моя вам рекомендація взагалі, взагалі, от я хай-скіл люркер, там я робс, там неважливо хто, відпустив молотов, ви слухайте, чи тушить цей молотов захист, да? Якщо він його не тушить, скоріше за все, він швидко не займає, він може зайняти з паузою, але і ви можете тоді не тушити. І ось тут цю даль приймати, ось тут ви будете зустрічатися з ним. Або просить тімейта тушить, в чому проблема? Ну, якогось здалека. Іншого. Звісно, звісно, звісно. Як варіант? Да, ти правильно мовиш. От десь, от такий уровень смачок Бонвейка. Ну, такого я ще не бачив. Я знаю, я бачив багато, такого не бачиш. О, ось такий. Тут буде молотов лежати, да? І ось тут буде утворюватись в тебе Ванвей, ось тут. І ти сейвиш свій смок, і вже можеш займатися цю позицію. І дивіться, яка тема. Чим сила цього дефолту? Тебе вибивають, ти зручно для себе тушиш. Зручно для себе тушиш. І твої хлопці, які приходили з підвалу, відчиняє двері, і ви разом будете фокусити ось цю зону. Розумієш? Тобто дефолт універсальний. Ви близько один до одного. І далі, second step. Second step. В нас дефолт предназначений, щоб відбивати А. Да, ми пішли два зверху, два знизу. Значить, ми працюємо з А. Як ми тут працюємо? Хлопці, дивіться. Second step. Летить смок-туалет. Дуже важливо. Смок-туалет летить тоді, коли десь хлопці в підвалі десь ось тут. Пояснюю. Вони кидають молотов, тратять там 7-8 секунд. Вони повинні вийти ось сюди, попросити флеш над підвалом. І коли вони виб'ють ось цю частину, смок повинен вже розсіюватись. От як тут, от як зараз вийшло. І далі просити флеш в туалет. Разом заходити, вбивати право-ліво. Або на Росі сісти і там під флеш. Або в смок зайти, або просто сісти. Ну, тут перевага, тут тінь, не забувай. Це second step. Тобто ми відбили підвал, чекаємо під А, воду займаємо, не займаємо. Коли підвал вже підноситься до гори, смок лежить, він повинен розсіюватись. Дивиться АВП від флешки до цього хлопця, який там на flowers або на сендвічі. Second step. Відбиваємо туалети. В якому ключі, дивіться. Зайшли флеш сюди, зачистили курілку. Гравець підходить акуратно, теж розчекує длину під це все. Без флешки, з флешкою. Все, в принципі, ну, цей куток важливо дочекати. Ну і дерево там можна дошити, як вітріка замочили. Все, контроль у вас є. Далі, що вам потрібно робити? Вам потрібно працювати з цією частиною карти. Це теж я називаю фраєр, тому що хто тут стоїть, він надіється, що його простять. Да? Тобто завжди цю ничку потрібно трехардити. В якому ключі? Наприклад. Наприклад. Ми знаємо, що там є ОП, відповідно, він може дивитися длину. Третиться смок. Робиться тиха підсадка. Або грець запригує, і гравець пікає. І в 2D зверху знизу його знищуєте. Да? Тобто всі гравці, які стоять тут, це фраєри. Їх треба наказувати. Або другий варіант, просто здалека жахнути флеш. Да. Так, звісно, все що завгодно. Розумієш? Цього хлопця потрібно наказувати. Все. Ми його відбили, наш дефолт під А завершений. Ми зайняли туалет, ми зайняли, прочистили длину. Длина на оверпасі – це сила. Також потім повернемось до цього. Пошили близь ось цього типа. І далі потрібно розміщатися захисно, защитно. Стоїте ось в цій позиції, наприклад. Один контролер від пуш, другий доджить флеш. Да? Що ми часто спостерігаємо? Після дефолту захист реагує, відпускає смок, правильно? І в кінець дима дуже часто дає флеш. І відповідно, коли цей гравець чує флеш, він широко вбиває, відкривається і вбиває цього хлопця. Це якийсь сліпний відходи. Бо не важно, де він стояв. Можна отак відпуш дивитися, як завгодно. Гравець, який був в підвалі другий, він допомагає на воді. Любий випад, контролить буст, прижок там. Любий випад допомагає. По дальній стінці, по ближній, неважливо. Тобто в нас такий кріпкий дефолт, де нам потрібно відігнати ось ці позиції і ось цей куточок. Не забуваємо, що ми не зігнали банан. І ось ці потенційні позиції. Зараз в меті на оверпасі. Ось ця позиція. Дуже сильна. От саме так? Саме так. Ну, можна і в щіль дивитися. Просто в щіль, як тобі пояснити,
Тож, залежить від рівня. Залежить від рівня. Тут гравець не дасть тобі, ну... Залежить проти кого ти граєш. От чесно, проти кого ти граєш. Тому що на нашому рівні вже люди розуміють, що це діагональ тут стоїть. Це у нас діагональ. І вони від неї по-різному розігрують. Часто просто приціл ставлять ось сюди, на ближнього, який по туалеті може йти. І якщо він заходить, ну, якщо тут якийсь хлопець ходив отак, та? Очевидно, що він його і так вб'є. А гравець, який догадується, то він, ну, він проскочить цю щіль. Якось розведе на вистріл. Ну, розумієш? До чого я веду? Цей куточок сильний. Ми пам'ятаємо, що ми не відбили туалет і не відбили ось цей куток. До цього молотова ми повернемось. Дивіться, зразу вам фішка, крута флешка. Надіюсь, я її попаду на сетап, наприклад. Ось така. Не знаю, чи ти її бачив, чи ні. Не попав зараз. О, бачиш? Угу. Прийшов. Така флешечка. Далі, далі. Це ми проговорили з вами second step. Second step. Що ми можемо робити від нього? Крута тема. Наприклад, завжди треба дивитися на таймер. Як ми це швидко робимо? Дуже важливо при дефолті нашому не затримуватися зверху. Тобто чувствувати епізод, розуміти, коли в нас можуть піджати, коли в нас дивиться ОП, коли не може. І брати спейс. Наприклад, АВП стрільнув на Б, моментально з ножами займаємо А. Чому? Пояснюю. Якщо АВП стріляє на Б, і в них структура більш від одного АВП грати, то гравець буде максимум за іксом. О, лоу. За іксом. Або в курілці. Або десь ось тут. Тобто він не буде грати близько на А, якщо АВП стрільнув на Б. Тобто, якщо ви почули вистріл, з ножом займаєте позиції. Моментально. Аж до сюди можна доходити. І ось тут уже починати можна розпікувати, шукати його в дуо, ходити в парі, фокус-курілка і так далі. Тому що АВП стрільнув, і завжди сильний АВП після свого вистрілу змінює позицію. І за цей час, поки він стягується, треба відбити ключові позиції. Туалет ближній, куточок на длинній, можна смок не давати, да? На м'ясо просто зайти на розмін сюди, тому що АВП стріляв. Тож це дуже важлива інформація на варпасі. Наприклад, АВП стрільнув в сендвічі, да? А я бачу, часто спостерігають, тепер щось тут гадають собі. Моментально, хлопці, моментально займаєте длину, ось сюди. Тому що карта дуже велика, і за атаку не потрібно втрачати ваші дорогоцінні секунди. Дуже часто, до речі, таке буває, що поки ти зробиш оцей second step, да, в тебе вже 20 секунд залишається. Так, це потрібно, ти правильно кажеш, це реально потрібно відчувати. І ось цей молотов, от, наприклад, як відбувається, мені це дуже рано, ця розігровка, розіграш подобається, в тебе зайняли воду. Ти зайняв воду, в тебе гравець в підвалі. Я розумію, що вроді навіть дають. Ми зайняли А. І я просто колю наперед, хлопці стягуєтесь під Б, і я гравець, який був ось тут, підбивав длину, зміщаюсь і на лейт скидаю цей молотов. І через 3 секунди, 4, в мене вже йде вихід Б. І гравець, скоріше за все, коли він почує цей молотов, буде десь ось тут. А гравці, які зайняли воду, вони повинні моментально шифтом спускатися вниз. От молотов впав. П'ятий гравець взагалі може монстру сюди піти. І через 3 секунди потрібно атакувати. Ви будете заходити на двох людей. А якщо ви заходите на двох людей, де вони будуть стояти? Або сетап монстр, навряд чи. Або ось тут. Один тут на цьому Godsend, смок у нас називається, Godsend. О! Да-да-да, отакий. А другий будемо прикривати спуск. Тобто ми повинні брати спейс, відповідно, і впевнено виходити на Б. Домовлятися, як виходимо, які молотови даємо, які флешки. Розумієш? Тобто ми це молотово можемо стягувати потенційно третього на А, і нам треба через 4-4,5 секунди атакувати. Да? Це гравець, в принципі, навіть може встигти добігти і дати якусь там флешку за пілер. А чим саме цей молотов, ну, такий особливий? Що він робить? А це заманка. Це ніби показує повільний дефолт, що ми підходимо ось сюди. А насправді це один гравець після того, як зайняв длину, повертається. Цей момент... тобто він може, цей молік використовується і для повільного дефолту в тому числі. Так. Просто в дефолт його скидують для чого? Щоб перевірити ось цей сетап. Угу. Ну, Астраліс колись називався. От стає тут хлопець. Да? І ось тут. І якщо ти в лейті його скидуєш, там на... Не в лейті, там на 47-й. Угу. 43-й. Це такий сигнал, і вони думають, блін, щось піда мутять. А це один гравець тут стоїть, один. Вони вже всі під Б готові. Це перший паттерн, це після дефолту. Блін, ти бачиш, ми з тобою один дефолт обсудили, і скільки нас вже часу пішло? Ще два є. І, якщо чесно, в мене по цьому дефолту ще є питання до тебе. Давай, накидай, будь ласка. Ну, перше, ти про second step ти розказав, але не розказав про second step для люркера під Б. Тобто він зайняв воду, він там з димом залишився,
І так. Ти кажеш, що він, якщо він крутий, то він розуміє, як грають гравці на Б. І що ще він тут робить? Second step, дивись, в його second step входить те, якщо він не займав воду, не займав воду. І в таймінг, коли ми кидаємо А, він чекає пуш шорта, Росій монстра, да? Бо дуже популярна тема, Cloud9 нас називається, коли летить ось цей смок, і ну, хлопці він вправо садяться. Да, да. І його second step заключається в тому, щоб не дати запушити. Він готовить основу, фундамент виходу Б. Ну, тобто, він має що? Він має розводити на дими, він має рахувати дими, правильно? Правильно, правильно. Ну, правильно. Тут навіть немає, тут теж від команди залежить, яка проти тебе грає. Вона завжди, скоріше за все, скидаю цей ранній смок піда, правильно? Так. Він до цього кидав шорт, правильно? Правильно. Тобто в них є логіка в тому, що він десь під Б. Відповідно, вони навряд чи будуть його економити. Можуть економити. Питань нема. Можуть економити. Ну, або якщо... Молік зберігати на останні секунди, це їм нічого не зможе. Так, як Ніпо зберігав проти цих. Але це все він колить, і я це зверху розумію, коли А займаю. Розумієш? І я від цього строю свій кол. Я від цього строю свій кол. Наприклад, коли в них лишається один смок і вони його не віддають, він ось тут стоїть. Дорівнює. Тут можна проходити без флешки, ножками показувати, чекати гріль. Наприклад, ти робиш глибоку стяжку, він колить останній смок на Б, останній смок на Б. Він його не скидує. Дорівнює, вони грають, скоріше за все, на Godsen сетапі. Якщо вони на Godsen сетапі, немає людей ось тут. Але ми ж цього не знаємо, і ми на всякий случай перевіряємо. Люркер Б йде направо, під ближню стінку. Я стягуюсь А. Я йому кажу, ти готовий? Готовий. Я показую ножки, гравець починає в мене стріляти, він поближньо відкривається і збиває гріль. Поняв? Важний момент. Дуже круто виходити монстр в крису, на крису. Що це означає? Наприклад, коли вони стоять на гуценті і ти даєш у цю флешку, ну все стає зрозуміло. Все, понятно, все стає зрозуміло. Коли ти розумієш, що там гуцент і ти йдеш аж сюди, тому що логіки нема, що чел справа і на гуценті, правильно? Ти доходиш ось сюди і ти даєш ось цю праву флеш, оце гад флеш. Не вона. Типа за стовп? Чи куди? Ну, не за стовп, ні-ні-ні, саме не за стовп. О, ось така, ідеальна. Задача осліпити ось цього гравця, який спотить. Угу. І просто дивись, який дізріспект йде. Ти готовий? Так. Все, раунд закритий. Ну, це тобі треба реально дуже сильний чувак, який може виповсти монстр. Є такий, да, є це... такий. Тобто, розумієш, тут, якби ми давали флеш-ніс, тут же все понятно, ось цьому гравцю. А коли він спотить, йому прилітає верхня і його вбивають, і цей смок дає хлопчина, його просто задусять. Вплоть до того, що дізріспектом навіть ось так. Тому що вони розуміють, що це був гоцент. Якщо це був гоцент, то двоє, третій на стяжці, і у вас є 3-4 секунди, щоб задавити воду. Бо ключове на Б – це вода, зайняти воду. Давай, давай тоді ще дефолт через воду. 3Б, один підвал, один ось тут. Задача гравця, знову ж таки, тушити. Завжди дуже важливо тушити молту. В будь-якому випадку. Щоб не давати інфу, що а чисто. Тому що якщо вони дають, наприклад, два молотова, і гравець тут стоїть, каже, вони не тушать. Значить, вони знають, що це дефолт під Б, або ну, під Б, скоріш за все. А немає такого приколу, типу, пробігають молік, щоб навпаки тебе не очікували, ти такий там є, щось... Є, це називається Сергіз, Акума. Коли в Наві Акума виграли, Сергіз дуже сильно відчував карту і з ножом бігав. Угу. А є ще така тема, от як ти сказав, пробігати молотов. Таймінг, коли хлопці вже десь ось тут, за камінцем, пускати смок-туалет, типу показувати свій дефолт, відпускати молоту в підвал, але вони вже ось тут, вони беруть тут ризик, чекають там боком, вони ж отут жмуть shift, це я так люблю розігрувати, і вони тут хлопці на гранаті ловлять. Тобто, тут є різні відки, ти правильно кажеш? Можна це робити, теж можна це робити. Але от, хорошо, тоді не 100%, а 85% ми повинні тушити. Угу. Завжди давати ось цей напряг. Під Б тут, в принципі, все стандарт. Дуже важливо, всі лишні гранати, коли вийшла обнова, апдейт, треба скинути у цьому третьому гравцю, і коли ви на воді безпосередньо, вам потрібно, а, договоритися, як ви хочете стояти, ну, наприклад, один може стояти просто тут, доджити флешку, да? Тому що є багато варіацій, як розігрують під ось цей молотов. Дивись, оцей двосторонній молік, що під нього роблять? Летить молотов, флеш, хлопець пікає, або летить молотов і флеш, і хлопці бустяться, да? Uh-huh. Тобто тут скіл гравців повинен давати їм змогу договоритися, як вони хочуть
стояти на воді. От, наприклад, як ми робимо? Як ми робимо? Гравець стоїть ось тут. Любий рух, молоту, флеш, він пікає буст, вбиває буст. А цей гравець просто тушиться, да? Нас тут троє. Тобто завжди в цього гравця буде тут смок. Да? Гравець може ближче розполагатися десь тут. Якщо буст встане, це і розміняє. Да? Буст теж навряд чи просто так встає. Вони заходять завжди під флеш на нашому рівні. На нашому рівні. Тобто він чує флеш, встає, вбиває. Це, наприклад, бере собі від пуш. Круто займати санди, але опасно, тому що небезпечно, тому що тут ніжки видно. Да? Uh-huh. Є варіація з молотом. Да? Я показав тобі цей молот, бо я його завжди підковую. Він глибше падає, чим інший. Дивись, це дає тобі змогу ось так зробити. А є цей стандартний. Тобто там вже змоги не буде такої. Я даю такий. Я його починаю давати з початку гри, саме спочатку прикормлюю, даю раз, даю два, не пікаю, даю три, потім колю дефолт 3B, і мій гравець може зробити когось на гранаті. Yeah. Так, yeah. так. Далі, що ми можемо розіграти через нижній дефолт? Наприклад, це у нас називається арсенал. Ми зіграли нижній дефолт. Хлопці приймають рішення там зробити підсадку. Класично. Гравець йде ось сюди. Та й на нього застрибне. Так, але дуже важливо, на якому рівні ми граємо. Чи фейсет, чи тір 1. Да? Тому що на нормальному рівні відбувається така тема. Да? Угу. Треба флешку. Так. Да. Тобто, а теж флешку куди? Наприклад, дивись, яка друга штука. Ми знаємо, що вони упор монстр. Да? Якщо вони упор монстр, хтось дивиться, хтось доджить, правильно? Якщо я даю флешку вниз, гравець, який доджив, прикриває гравця, який сліпий. Відповідно, буст ніхто не криє. Або, якщо там три монстр, як люблять грати, наприклад, ніпи, да? Тут там гріль, або тут, і спуск хампу стоїть, тоді потрібно давати флеш, яку ти сказав. Ну, там, за стовп, наприклад. Uh-huh. І тоді його пікать. Да? Тобто тут можна по-різному розігрувати. Далі, є хаєшки. Наприклад, ти граєш дефолт 3B. Що важливо. І твій гравець з підвалу, він завжди не міняється. Він каже, вони прошивають оцю тему завжди. Б'ють двері і прошивають. Ти такий, ага, окей. Йдеш собі на ось цю хаєшку. Да? І три хаї його бувають. Да. Ну і, понятно, хаї класичні на цю тему. Боже, де ти війна? На буст. Да? Да. Тобто це все класика, це все розігрується. Теж сильна тема, показувати не буду. Та там, ти бачив, по-любому, фурія це робить. Не розумію, чи фурія. Патріна пацан? Да, в нас вона і називається фурія. Два гравця йдуть сюди. Це, та, ну, це потрібно. Це потрібно вважаєш, це потужна штука? Ну, це дуже такий... потужна. Та ну це, ну ні. Ну окей, ладно, розказуй, давай. Стресова ситуація, екшен. Близький рахунок, камбек, 12-13, 13-12, неважливо. Два гравця йдуть на розкид, дим дев'ятка, молі хелпа, наприклад. Заставляє гравця з хелпи вибігати. Секунду, дайте ще одну спробу. О, заставляє вибігати, потім він прошиває, спамить флешки, другий гравець. Робите саме, молік бочки додає. Три гравця роблять буст. От тут всі типи будуть. Ось тут будуть. Буде вибігати з бочок. Гравець буде з хелпи перебігати за плант, готуватися до виходу. Тіп, який був в дев'ятці, падає на воду. І ці три тіпа просто мультикіл. Два кіла можна дати. А коли ти даєш фраги, ти кажеш, де ти вбив. Наприклад, бочки чи хелпу. Да? Якщо вбив ланцюг монстра, наприклад, то ти монстр з ножом виходиш. Да? Шорт грає пасивніше, тому що дуже важливий епізод. Коли ти виходиш Б, виходить монстр, шорт прикриває. Задача шорта зіги – прикрити спуск. І коли вже хлопці доходять до цієї частини, ви вже додаєте гранати. Там смок, молік і ставите бомбу. Тобто шорт ніколи не виходить, бо шорт завжди скопить АВП. Тобто завжди основне звіно повинно йти з монстра. Розумієш? Поїхали далі. Ключові флешки на Б, тут класика. Є відкривашка, звичайно, як і на любій карті, як і на Інферно ми обсуждали, обговорювали. Одна, флешки за стовп. Да? І звідси вже можна теж багато шнях, ну, по типу. Не попав. Зараз. Да? Угу. Тому що вода — це ключ. Воду завжди потрібно займати. Також вашим командам, всім, потрібно договарюватись, як проходити смокгоцент.
Його пройти дійсно важко, але можна. Наприклад, класична варіація. Ми даємо смок плант, молік направо. Починаємо розмін зліва. І гравець по контактам заходить справа. Обов'язково смок на дев'ятку ще потрібно, просто не докинув. Uh-huh. Да? Ну і теж варіант перечекати. Просто перечекати. Залишитись ось тут, чекати флеш-випад і потім вже розігрувати. Також рімоло бочки, якщо у вас нема контролю, да? Тобто цей гравець каже, може бути бочки перезайняти. Все, гравець йде на розкид, докидує знову ж таки молотов бочки, гравець його ловить, якщо він вибігає звідси, і каже, бочки чисто, докидує дим дев'ятку і поїхали. Просто друга хвиля. Це під Б. Давай трішки під А накидаємо загалом. Uh-huh. Всі до кінця не розуміють потенціалу цієї частини карти. Пояснюю. Якщо в атаки є длина і банан, ось ця частина, особливо, туалет, банан і длина, навіть якщо буде стояти 3А, раунд виграний. Неможливо його програти. Потрібно просто, якісно використати свій розкид, свої гранати, задоджити потенційний флеш-пік, договоритися, хто куди ставить приціл, і все. Наприклад, пояснюю. Помилки, тір 1 команд і так далі. Стоїть ось тут гравець. За ВП. Наприклад, Сашко. Сімпл. Да? Команди атакують в якому ключі? Наприклад, один туалет, два банан, один длина. Це дуже сильно. Якщо вони так атакують, основне звіно, більшість, йде з банана. Логічно. Відповідно, туалет не повинен відкриватися. Туалет відкривається тоді, коли Сашко... Дивиться банан. Да, а те, що я бачу на екранах, типи йдуть ось сюди і вибігає туалет, і Сашко вбиває раз. Сашко доджить флеш два, вбиває три. Розумієш? Да. Оцей повинен продати, розміняти, і раунд закритий, бо Сашко погиб. Тепер робимо зеркало, як це все приймати. Ми з тобою договорилися, що цей насправді куток, він дуже популярний, тому що після хвилини на 55 секунді тут йде піджим і багато інформації, тому що в лейті третій стягується на А, він каже йому, підіжми длину, поки є з тобою третій. Він жме длину і каже, там це А чи Б. Ну, якщо немає цієї зони, в принципі, то дуже рідко, що це А, тому що, як я сказав, зайти на А без длини достатньо важко. Розумієш? Uh-huh. Тобто тут теж такий паттерн. Якщо він сюди вже доходить, це скоріше за все Б. Може якийсь фейк на А і Б. Ось. То до чого я веду? Цей куток завжди потрібно чистити. Завжди. За атаку. В дефолті. Да, це важко, тому що це, ну, дивись, скільки карти треба. Це далеко, да, тут да. Але потрібно. Але ти його можеш теж не чистити. І в таймінг, в минуту, минуту 0,5, починати якийсь дешевий розкид Б і залишати завжди ось тут крису. Розумієш? І чекати цього тіпа, який буде піджимати. Бо там третій на. А коли третій на? Коли гравець при дефолті на воді, чує стяжку, він може стягнутися шифтом. Але коли ти, наприклад, даєш молоту в туалет, яким з тобою... Коротше, ось цей молоту, він ключовий практично на цій карті. Особисто в моїй структурі. Да? Тому що ти даєш цей молоту, ти стягуєш третього. І ще залежить, кому ти в таймінзі відпустив. В який таймінг. Ти відпустив молоту, тіп стягнувся третій сказав перепуш длину, а в тебе тут криса. Розумієш? Тобто дуже можна широко розігрувати цю партію, дуже широко. І навіть якщо в тебе за атаку немає длини, і ти починаєш заход з банану і з туалетів, це все одно дуже крута позиція. Тому що коли піде розмін, цей гравець буде або повертатися, або стояти в півпозиції, десь ось тут. Да? І ти тоді люркером граєш тут. Пішов розмін, ти очікуєш обережно цей куток, інколи займають. І ти буваєш ось цю длину. Все. Тобто, ніби, здається, в тебе длини тут нема, але вона в тебе є. Бо коли піде розмін, якщо він не піджав, він стоїть спиною. Тому що він робить? Він прикриває свого гравця ось так. Розумієш? Угу. Длина – дуже сильна тема. Дуже сильна тема за атаку. Її недооцінюють 95% команд. Тір 1, тір 2 – всі. Оверпас не вміють відіграти. Не вміють. Епідачу поспілкувались, понятно, класичні гранати, смок-голова, молік за ікс, завжди кидайте з кроку. Всі показують, з джамтроу кидайте з кроку, щоб він залітав за ікс, да? Більше горить. Ух ти, не знав флешки такого. Флешки класичні, ну тут флешки, да. Молотов кабіна, також розкид зліни, ну, це напевно знають всі, ну хай буде. Ось. Тобто на А потрібно заходити завжди, коли є длина. Але
Також буває, що там якась тяжка розмін відбувається. І длини нема. Нічого страшного. Просто коли ви заходите і ви знаєте, що ви граєте проти сильної КТ-сторони, яка знає, що длина – це сила, будьте готові, що після розміну він буде стояти ось тут і вас такий офенгл брати. Тут теж є, якщо я не помиляюсь, як цю длину закрити. О, бачиш? Тобто є, є. От, наприклад, от біт, ну, він розуміє цю карту, ми з ним, ну, він вміє грати. Оце мені дуже ось цей куток сподобався. Ось цей, наприклад, ти бачиш, як вони цей куток чистять, да? Чи летить флешка, чи ні. В тебе тут off-angle, off-angle. Якщо вони тебе детектять, ти закриваєшся. І ти даєш інфу, вони на длині. Але дуже часто тебе тут не детектять і залишають. І коли йде заход з банана, ти робиш крок вперед. Ти доджиш всі флешки, флешки всі за спиною в тебе взриваються, і ти просто розвертаєшся і вбиваєш тут гравців. Живі. Два, один раз. Тільки хелпов. Живі. Хорош. Давай поговоримо, що відбувається, коли розмін, відповідно. Це класика. Наприклад, ви десь вбили гравця на... в любій ситуації. АВП вбив, підвал вбили, неважно. Очікуйте реакцію. Є класичні реакції, три штуки. Просто гравці з Б одного стягують назад. Друга реакція – це Cloud9. На росі. Ліво-право. І ще одна реакція – від пуш шорта. Це класика. Це класика. Тобто, зробіть собі зеркало. Ви дали фраг на А, моментально групіруйтесь акуратно під Б і готуйте свої дії на реакцію захисту. Вони або зараз відпушують шорт, або сидять в монстрі в смоці, або відійшли. І всі три варіації – підходять для вас, тому що якщо вони підуть шорт, ви готові, ви їх вб'єте з вигоди для себе. Якщо вони сидять Росії монстр, також б'єте, бо ви готові. Да? А якщо вони просто відійдуть, значить їх там два. А якщо їх там два, це не дефолт, ви можете зайти на Б. Ну, щоб зайти на Б, просто треба грамотно зайти, поставити правильний приціл і кинути гранати. Все, Б чисто. Це три стандартні реакції. Вони відбуваються завжди в кожній грі. Спостерігайте за трансляціями. Прийшов розмін. Втратили гравця піда, вони А відпушать воду, Б підіжмуть монстр, В відійдуть. Якщо вони відійдуть на А з гадсент, Б залишиться два монстри. Якщо не залишиться два монстри, треба просто грамотно розмінятися. Як завжди, величезна подяка компанії Perimatch, яка підтримує мене і мій контент вже багато років. Заходьте за посиланням в закріпленому коментарі під цим відео, реєструйтесь на сайті з бонусом плюс 100% до вашого першого депозиту. І вперед, зичу вам успіхів, там зараз вже повним ходом іде кіберспортивний сезон і завжди є на що поставити. Лінк в закріпленому коментарі, реєструйтесь. Ти бачив, як Перфекто вбив з Періл ось цих гравців? Ні, не бачу. Я би їх штрафанув, чесно. От вони грають на тір 1 вже стільки років. Там був Алексій Бі, Рез, Хампус. А що сталося? Розкажи ситуацію. Ну, я не хочу про це говорити. Я по ножкам стою, слева монстра може бути упор. Дай мені флешку, Сань. Бомба. Я ухожу, бомба, бомба. Ще. Живі, Ілюха, живі. Коли ти йдеш, ось так, да? То тебе вбиває гріль, по-перше. По-друге, тебе видно з Періл. По-третє, як правильно робити? Не по-третє, а як правильно робити? Потрібно завжди йти по дальній стінці. По дальній стінці. Теж можна це пропригувати, але ти топаєш. Тобто вони просто, може вони в тільті були, я не знаю. Але ось так ходять. Якби так мої гравці пішли, вони б отримали цього, щелбана. Розумієш? Фофан би отримали. Не можна так ходити. Справедливо. Не можна. І перфекто просто стоїть ось тут. Ось тут. Халяву збирає, да? Тут. Отак сидить, раз, два, сайленсером. А в них тільки ноги видно, вони навіть не розуміють, звідки стрілянина йде. Це провал, я сміявся, це тір один рівень. Про нижній дефолт. От знову, як ми продали тему, ми ще нижній дефолт не завершили. Ну, два гравці розігрують воду і скидують лишні гранати на G от сюди. І потім вони можуть комбінувати. Дивись, наприклад, це називається там борщ під монстром, да? Зробити борщ. Так, цікаво. Наприклад, дивись, хлопці розігрують ближній сетап. Наприклад, гріль, дерев'яшка, неважно. Дерев'яшка сюрф, да? Ти можеш завжди їх жорстко кошмарити. Даєш молотов на пік. Гравець каже, я в позиції. Все. Ти підбираєш другий молотов, інста біжиш, даєш молотов дерев'яшку. І починаєш варити борщ. В смок. Да? Куди він відійде? Або сюди, або туди. Да. Ось, йде борщ. Борщ номер два. Ти відчуваєш, що він не на дерев'яшці, а на бочках. Розумієш? Угу. Якщо тушиться, чудово. Вони віддали смок зі старту.
і потушили, мінус 2 смока, ми виграли гру. Потрібно далі правильно розіграти. Да. Третя тема, варимо борщ. Більш такий дешевий. Без м'яса. Борщ без м'яса, звісно. Ну, буває. Пісний. Так, да, лежить смок. Це любить цей казах. Я тобі казав, що я багато гравців. Казах це любить, лакі. Дає флеш. Як Аврора в свій час виграла Астраліс на оверпасі на минулому ремері. Лакі стоїть. Дає флеш. Тір один гравці ловить гайки. Лежить смок. І він так бував гравців. Чому? Тому що один контролить, другий доджить. Такий дешевий плей. І він пікає після цього, розумієш? А його лаків смок буває. Через те, що флешка, так? Да? Він думає, що його тип сліпий, це і просто... пікає страховує. Ну так, а він був сліпий. Тому що класика яка по книжці? Один дивиться, другий доджить. Один дивиться, другий доджить. І якщо цей гравець, який доджить, стоїть на дерев'яшці, йому жопа. Клас. І він такий думає, о, fucking genius. А це Астраліс, так Аврора виграла. Він так ентрі 2-4 рази знайшов. А це тупо, це база, це база. Так а що робити? Ти сам сказав, типу, ну, до цього, що такий сетап, якщо є, якщо твій сліпий, ти страхуєш. Треба відчувати епізод, відчувати. Ну, так, да, це складно, це складно. Деякі розіграші, давайте один розкажу. Наприклад, є це, звісно, в Bird from Sky. Це цей... Легенда. Да, радар. Він яку тему робить, дивись. Хлопці займають зіг на шухер, втиху. Підходять в позицію, пікають, да? КТшники не підставляються. Не підставляються. Що він далі робить? Це в нас називається спина к спині. В нас називається спина к спині. Гравець підходить сюди, другий ось сюди. Гравець на монстрі дає дві флешки вниз. Просто спамить. Вони під другу флешку. Ось так біжать. Один ось так. Ой. Та ну. Один ось так. Другий ось так. Що буде? Ось так. Це дізреспект срата називається. Спина к спині. Розумієш? Він такі теми любить, оцей Bird from Sky. Флешка раз, флешка два. Тобто, все. Я так розумію, що вони очікують гравця, який буде там в джунглі в АБЦ допомагати. На флешці да, стояти. Так, 100%. 100%. Вони, це реакція. Вони повинні допомагати їм. Тут потрібно розуміти, який сетап в КТ. Тобто це не можна просто заколоти, давай спина до спини. Да? Який резон цьому гравцю давати флешку, якщо вони, наприклад, на сюрфі. Ну, коротше, це, ну, це да. Потрібно відчути. Це потрібно відчути. Наприклад, там. У нас є форс. Форс. Антифорс. Не форс. Коли ми програємо пістик і там беремо пешки на скорість, да? Добавляться раунд, він же старий. Дуже високий вінрейт був, далі почали дивитися демки. Вже не працює. Завжди б'ється підвал, дуже часто. Особливо на форсі. Моя задача. Тобто, мій гравець здалека тушить молотов. Чотири йдуть під Б. Троє сідають тут. Шотпайп. Їм прилітає молотов. Вони його не тушать. Якщо вони не тушать, дорівнює, скоріше за все, атаки на воді немає. Да? Uh-huh. Що я роблю? Я показую свій дефолт. Відпускаю смок. Випуклий. Починаю бігти, як слон. Беру ризик. Тут може бути тіп. Якщо він тут, він мене вб'є. Але в мене пістолет. Навряд чи він буде тут. Ну, може бути. Беремо то, що його нема. Біжу, як слон. Цей гравець чує. Робить останній прыжок, коли молотов завершується, каже «What a clue!» Начинає стяжку, третім. В цей момент я потопав, я чую, як гравець, який стояв тут, він стягується в сендвіч, третій стягується, я виходжу в смок, мої гравці підходять на спина до спини, і я даю їм дві флешки. Пояснюю. При такій динамічній, швидкій атаці, якщо все виходить, і тебе ніде не поламали, то звіно, яке грало на монстрі, воно не встигає прибудуватися. Uh-huh. Розумієш? І ці флешки їх гасять. Все. А коли ми вбиваємо цих хлопців, всім потрібно приціл поставити наліво. Або в дев'ятку. В дев'ятку. Дуже високий вінрейт, але останнім часом почали готуватися одно ці адванси. Загальне питання у тебе, от так, чисто для невеличкої перерви. От молоді гравці, з якими ти граєш, яких ти береш, так. Яка... У них в розумінні взагалі гри найбільша проблема. От що тебе прямо от бісить в тому, що вони, от коли приходять до тебе ще не роздупляні, ти їх береш? Вони не розуміють правильність комунікації. Тобто я їм кажу, хлопці, зберіться, давайте круто комунікувати. Вони замість того, щоб давати чіткіше, правильніше інфу, вони починають її більше спамити. Але... В них немає досвіду, вони ж не знають, що така правильна комунікація. Тобто, я завжди, коли приходжу в молодий колектив або бачу молодого гравця, перш на все, на що я звертаю увагу, це на його психологію. Понятно, він може хвилюватися,
можна хвилюватися, і на те, як він подає інформацію, чи він пропонує щось зробити, да? Тому що є типу гравців, от ми грали за Вангар, ми виграли на допах, поки я їм не дав ліщей. Вони просто супровождали, от кажуть, дали смок вікно, дали смок топ-кон, дали молотов кон. Вони просто кажуть мені те, що я і так чую на карті. Тобто це неправильна інформація, потрібно нав'язувати, робити другу фазу за захист, нав'язувати свою гру, пікати щось. Неправильна подача інформації. Це просто дуже широка тема. Може, вони не поїли, може, вони не виспались, може, в них поганий день, вони в тільті, я ж не знаю. І через це вони неправильно зі мною спілкуються. На це я звертаю увагу в першу чергу. Мені все рівно, якщо він механічно не б'є в спину. Я знаю, що він б'є в наступному разі. Це для мене не помилка. Це для мене не помилка. Мої завжди максимальні требування до них — це правильна подача інформації. Правильна подача інформації. Дуже це окрема тема, як правильно комунікувати в кейсі, тому да. Давай якось, можливо, до неї повернемось. Якщо, наприклад, ви поставите 3000 лайків на це відео, як тобі така ідея? Ізі. Та можемо, та я ж тільки за. Я зараз тільки українськомовного контенту. Я тільки за. Я хотів за КТ, ми ж тільки два дефолта нижні. Ти хочеш за КТ? Ти ще хочеш за КТ, так? Давай, значить. дивись, от просто, щоб ти розумів, як аутсайдерс виграли мажор. Давай. Я тобі розказую, дивись, це я з Валерою. Бітом спілкувався, летить молотов на шорт. Ой, летить молотов на шорт. Ти уявляєш, Хероїк жодного разу не потушили. Просто капа. На фіналі не потушили жодного разу? Ти уявляєш? Це фінал мажора був. Жодного разу не потушили, дорівнює вода чисто, дорівнює стакаємо А. Це як хлопці перегоріли, що не тушили молотов на воді. Це соромно. А хто на фліркер? Я не знаю. С'ющо? Я не знаю, хто. Я не знаю. Просто, я був здивований. Ось тобі команда, яка має хороші стартери, скрипти, але не розуміє базові речі, вона їх просто забула. Про захист мінімально. Давай під Б. Давай. Дивіться. Завжди потрібно щось робити з водою, так? Тобто відпускати молотов. Наприклад, ви відпустили молотов. Вони не тушать, як Хероїк. Угу. Це вода чисто, займайте воду. Вода у вас є. Дуже круто ставати на якісь такі ключові позиції. Наприклад, це називається електронік. Коли ворота не розбиті, ти собі тут сидиш, дивишся монстр. Якщо будете грати проти НІП, будете вибивати двох людей. Угу. Будете грати проти сильнішого колективу, вони будуть це пропригувати. Двері відкриваються, двері зачиняєш. Двері відкриваються, двері зачиняєш. І чому сила цієї позиції за захист? Це не то, що тут якісь там угли дикі, а це коли йде заход на А, ти дуже швидко в спині, і коли йде розмін на А, ти вбиваєш ось цього гравця. Або який на гранатах, або вбиваєш бомбу. Так дуже сильно Дося в свій час розігрував. Завжди підіймався і вбивав в ключових матчах на Оверпасі. Тобто вода — це ключ на цій карті, вода — це ключ. Як її розігрувати? Наприклад, тушать. Прийшли на дві хаєшки стали. Да? Прийшли, пошили. Тут багато розіграшів. Прийшли, скинули ретейк. Як я вам пояснював за атаку, тільки тепер зеркало робите. Попросили флеш, да, буститись тут зліва, на нижньому санді, щоб гравець, якщо не побачив, він міг тут хайдитись, присідати, в таймінг вставати, да. Угу. Круто теж бити двері всередині. Наприклад, ви не били на початку, да? Вони роблять свій дефолт. Хлопці потратили на нижній молотов, наприклад, ви в цей момент дайте хає і вбиваєте типа. Все, впали вниз. Ви кажете, це був дефолт з підвалу. База, хлопці. Завжди дивіться на монстрі. На Б. Хтось контролить, хтось доджить флеш, хтось супортить. Уявляємо, ми граємо проти форса. Tech9, все що завгодно. Один контролить, може не на ім стояти, а просто спотить. Другий доджить. Третій дає флеш. Все, любий вихід буде закрито. Любий вихід, людина побачила, попросили флешку, вдвох пікнули, правильно? Або, наприклад, контролить. Да? Таймінг доджить, контролить. Доджить, контролить. А цей просто доджить. Люба флеш, вони кажуть, я фул, він всіх прикриває. Да? Угу. Тому що, щоб задавити бочки з монстра, важко. Тобто більше форсів саме розігрують через шорт. По моєму досвіду. І взагалі, більшість форсів, 80%, будуть на Б. Просто на Б потрібно договоритися, як стати. Бо на А дуже важко зайти. Я їх просто, щоб ти розумієш, на офіційних матчах прошу дати мені перший молотов, я залажу сюди з сайленсером, все, А чисто. Я або вбиваю проти форсів, да? Так, я не даю їм зробити раунд. А мій гравець на Б б'є підвал. І він каже, підвал чисто, Родіон. І я собі не парюсь, стою ось тут. Розумієш? Вони завжди під Б. От 80% реально під Б. А на Б потрібно просто договоритися, як стати. Базові помилки, адвансед команд.
main команд. Вони ловлять флешку. Не можна, щоб всі троє осліпли. Це вроді здається неможливим, але я по своєму досвіду, ну, це дуже часто відбувається іменно в таких середніх команд на оверпасі. Тобто один контролить, один доджить, третій супортить. Да? В супорт давайте включимо те, що він пікає, доджить, пікає, доджить, пікає, доджить, або пікає, дає флеш, пікає, дає флеш. Да? Домовились, в принципі. Давай швидко ще піддаут накидаємо. Дуже важливо. От ми з тобою зробили зеркало, що за атаку потрібно швидко проходити, да? Тепер дивись за КТ. Потрібно нав'язувати свою гру на фонтані. Якщо ви тут на початку також правильно розпочнете свою гру, 2-3 чоловіка, да? Часто це роблять на 3, але я ризикую, я фраєр, роблю на 2. Да? Тому що мені підвал б'ють і підвал не буде. Я просто один вибігаю сюди, прошу молд, на крису займаю фонтан, даю тут якийсь розмін. І якщо я в перших девайсних покажу, що я граю на фонтані, дорівнюю, що я потім можу грати пасивніше, бо атака буде проходити це під гранати, і в них буде менше таймеру, бо карта дуже велика. Тобто, що я вам рекомендую? Взагалі, оверпас така карта, що потрібно по можливості при аналізі нав'язувати гру на фонтані і всередині гри під кінець зміщуватись. Це заставляє терористів тратити більше часу. Якщо вони тратять більше часу, в них буде довший дефолт. Якщо в них буде довший дефолт, в них буде менше секунд на завершення. Якщо менше секунд на завершення, вам треба просто грамотно, як ти вже сказав, засейвити смок або молотов і в кінці їх закрити. А де ви їх можете сейвити? Наприклад, викатувати оцей класичний дим, да? Тому що тут це буде видно. Ну, тут хлопець біжить, тінь видно, що скривається тут. Або сейвити на монстрі. Молотов, смок, все що завгодно. Оцюди відкинув. І взагалі відкидують завжди гранати в монстри, а не в зіг. Дуже рідко, я не знаю, там реально 3% що сюди кинуть. Коли реально розуміють, що типи фейкували А і всі йдуть на воду сюди. Ось. Дякую тобі дуже. Питань тобі у мене, дякую. Мабуть, більше нема. Але якщо питання залишились у вас, обов'язково пишіть їх в коментарі. Також обов'язково підписуйтесь на Фіра. На Фіра підписуйтесь обов'язково. У нього є YouTube, у нього є Telegram, у нього є TikTok. І пишіть в коментарях, з легкістю зможемо зробити на Inferno і на Overpass і другу, і третю частину, тому що дійсно таку базу ми обсудили, обговорили, але є ще що розказати. Пишіть в коментарях, якщо сподобалось. Тобі я зичу і твоїй команді, і твоїм майбутнім командам успіху, щоб у вас все виходило, щоб молоді швидко схоплювали твоє бачення гри. Дякую всім дуже за увагу, до нових зустрічей, до побачення. До побачення.